Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Італійський композитор Джузеппе Верді сказав якось, у мистецтві, як і у коханні, передусім треба бути відвертим. Тож сьогодні, як завжди, відверто про мистецтво і про людей, які у нього закохані. А гостем сьогоднішньої програми буде заслужений артист України, педагог Віктор Гончаров, із яким ми поговоримо, як Запорізька акторська школа закохує студентів у мистецтво театральне. Тож, поїхали! Кожна людина народжується творцем. Просто комусь бракує часу на творчість, хтось не впевнений у власних силах, а хтось, можливо, вважає, що всі величні об'єкти мистецтва вже створені. Геннадій Елефтеріаді не вагався і вирішив, що для того, щоб побудувати вражаючі архітектурні споруди минулих епох, не потрібно ні сотень робітників, ні великих коштів, лише наснага і віра у власні сили. Макети відомих будівель і власні архітектурні ідеї майстра наші кореспонденти побачили на виставці «Славетна Україна. Історія та сучасність». У Запорізькій обласній науковій бібліотеці триває виставка «Славетна Україна. Історія та сучасність». Свої роботи для широкого загалу представив Геннадій Елефтеріаді, представник Грецької ради Запорізької області «Елада». Тут макети літаків, кораблів, а також споруд, таких як Парфенон, собор Паризької Богоматері, Хотинська фортеця, яка є одним із семи чудес України, та багато інших маленьких та великих макетів. Загалом у цьому залі представлено понад 50 робіт майстра. Це була ще мечта з дитинства. Це була мрія ще з дитинства, і я якось, у мене руки пристосовані. Не знаю, бувши ще зовсім хлопчиком, я завжди щось робив. Коли нас вислали, ми жили у горах Тяньшанських, де не було ні магазину, ні пошти. І один раз у два тижні приходила пошта знизу. Це було на висоті понад 2000 метрів. І приходила піонерська правда. Я по цій піонерській правді навчився самостійно грати в шахи, тому що там більше ніхто не міг. А вже в 5 класі я зробив ці шахи з дерева. 8 років тому, відколи пан Геннадій зміг вільно користуватись інтернетом, то почав освоювати техніку створення макетів з паперу, картону, поролону та дротів. Зараз на один макет середньої складності майстер витрачає десь 1,5 місяця. Ось, наприклад, макет корабля, який має назву «Товариш». Він зроблений з кольорового картону, дротів та паперу. У порівнянні з іншими роботами, розповідає пан Геннадій, цей корабель середньогабаритний. Я їх зробив штук 5. Я остальні подарував. Я таких зробив штук 5. Я інші подарував. Це папір, але всередині жорсткий дріт, для того, щоб це називається бушприт, був рівний і красиво виглядав. Композиція під назвою «Аеропорт» за задумом майстра – це аеропорт майбутнього, який він сподівається побудують у нашому місті. В ньому є й готель з усіма зручностями, кав'ярня, сучасні транспортні засоби, які підвозять одразу ж до літака. В експозиції представлені також і великі потяги. Наприклад, макет потягу харківського виробництва серії H1. Бачите, у нього ведучі колеса більші. Бачите, у нього ведучі колеса більші. Це говорить про те, що він може розвивати велику швидкість. Та ще під час Першої світової війни такі потяги розвивали швидкість більше 100 км на годину. Макетування для Геннадія Елефтеріаді – це хобі, яке приносить задоволення не лише йому, а й оточенню. Адже він частенько дарує свої роботи знайомим та рідним. Наразі ж він мріє про виготовлення моделей із дерева та сподівається, що вже найближчим часом цю мрію йому також вдасться реалізувати. Отже, сьогодні до нас в гості прийшов Віктор Гончаров, заслужений артист України, педагог Запорізького національного університету. Доброго дня, Володимир Миколайовичу. У нас трошки спекотно, тому будемо такі спекотні розмови з вами вести про університет, про студентів, проговоримо трошки про це. Давайте. Але для початку, давайте, щоб не я про вас розповідав, трошки про себе. Ну, если говорить о университете, то в 99-м году Александр Петрович Король
однажды пригласил меня на кафедру актерского мастерства преподавать, то есть поработать со студентами, о чем я никогда не думал и не мечтал, и не было такого особого желания. Вот. Ну, я дал согласие, сел за книжки, за свои тетрадки, подготовился. И вот уже, вот у нас сейчас какой день? 19-й год. Ну, вот уже столько лет я вже. Ну, на той момент ви вже багато років працювали у театрі юного зрителя. 30 лет я отработав в театрі юного зрителя, или як зараз говорять, театр молодежи. І я, коли работав там, я теж говорив, що я актер театру молодежи. Вот. Ну, жизнь вносит свої корективи. Вот, поэтому пришлось перейти. Да, ну, не пришлось, а просто перейшов на другое место роботи. Вот, занялся преподавательской деятельностью. Вот. То есть, наверное, как бы подошло время, что не мешало бы кое-что и передать молодому поколению, чему-то поучить. Вот, не знаю, как это у меня получается там, но пока держат. Отже, с тех пор вы у Запорізькому національному університеті на кафедре акторской майстерності и дизайна. Работаю. Закінчився цей учбовий рік. Так. У вас студенти, ваші третьокурсники, вже майже стали четвертим курсом. Так. І ваш курс із Надією Васильівною Стадніченко. Так, заслуженою артисткою країною. Вона зараз доцент, тільки от недавно вона захистилась. Так що... можна вже підбивати підсумки, як цей рік пройшов? Да по-разному. По-разному. Студенты, народ веселый. Да я и сам был студентом. И что тут говорить? Всякое было. И было и хорошее, и не очень хорошее. Но студенты есть студенты. Ты уж пришел сюда, так будь добр, терпи. Но работай, делись, что ты умеешь, что ты не умеешь. Приходится иногда немножечко и покрикивать, чтобы как-то их организовать, чтобы призвать к учебному процессу. Ну, всякое бывает. Такое дело. Вы с Надеей Васильевной вдвох ведете да. курс. Да, да, да. Как распределяются обов'язки? Да никак. Она работает с одними студентами, я с другими студентами. Потом она идет... Потом те студенты, которые со мной работают, идут к ней. То есть нет, в этом плане абсолютно никаких проблем. Нет ничего. Там нет того, я пойду к Виктору Николаевичу, а я пойду к Надежде Васильевне. Нет, у нас такого не происходит. То есть у нас те же самые студенты, но с Надеждой вот в этом году... Лісова пісня, виставлена українською мовою, значить, випускала Надежда Васильевна, а я працював над спектаклем «Последняя женщина Дон Гуана». Це спектакль був на русском языке. Отже, з 1999 року. Ну да, я вступив, да. Ви займаєтесь зі студентами, і через вас пройшла, ну, практично вся творча молодь Запоріжжя очень на много. Цей момент. Да. Студенти змінилися з тих часів, от коли ви починали, і зараз? Ну, як сказати, знаєте, от дуже не хочеться обіжати студентів, ну, к сожалению, к огромному сожалению, з кожним годом студенти, ну, по качеству как-то снижається планочка. Я не знаю, чому. Но приходят немножко меньше талантливых ребят. Некоторые приходят, ой, я буду артистом, я пойду в артисты, я стану, буду работать и так далее. Они не до конца понимают какой-то тяжелый труд и что это такое вообще актер театра. Вот. Поэтому в этом есть уже, так намечается, достаточно непростая проблема. И с каждым годом я бы не сказал, что прям вот так вот, прям вот... Толпы идут. Нет, не скажу. Хотя мы на кафедре мы набираем 16 человек. Всего 16. И даже и среди 16 человек не всегда получается, что все 16 прям до такой степени талантливые. Поэтому я сразу пользуюсь случаем, говорю, ребята, девочки, мальчики, любящие театр, приходите в Запорожский национальный университет, мы вас ждем. Проходите экзамены
И приступайте к учебе, мы вас ждем. Вот выпускается 16 новых акторов. Так. Есть им куда идти в Запорожье? Вы знаете, мы их уже готовим, начинаем, готовим, точнее, ведем разговоры с ними, чтобы они на третьем, на четвертом курсе уже готовили какие-то программы. Мы предлагаем им свои услуги, чтобы их немножечко подготовить. И чтобы они ехали в театры, ну, хотя бы, там, не знаю, зачем далеко ехать, там, Кривой Рог, там, Днепропетровск, ну, наш же театр юного зрителя, тот же театр Мгора, вот. Чтобы они уже сейчас показывались. Ну, таких пока я еще не вижу и не слышу, кто-то сильно остался без работы. Все находят. Ну, наверное, еще потребность есть в наших студентах. Кафедра, в принципе, досить молода. Скільки їй? 20 років кафедрі акторської майстерності. Ну, от вважай, так. Наскільки вона конкурентна зараз, на вашу думку, в Україні, випускники ЗНУ, порівняно із університетами із великою історією, харківським, київським? Наскільки випускники конкурентні? Давай так. Система Станіславського, вона одна. Що в Запорожжі, що в Києві, що в Дніпропетровську, що в Харкові і там, де є театральні колективи. Тобто успіх більше залежить від особистості? Абсолютно. Якщо ти хочеш вчитися, хочеш навчитися цій професії, все залежить від тебе. А если ты хоть 5 лет, хоть 10 лет учись, если ты ничего не делал, то ну что я могу сделать? Ну, только так не говорите тогда. Просто самое обидное то, что вот те, которые не учатся, а потом придут и скажут, у него спросят, а кто у тебя педагоги были? И называют фамилии. Вот это мне не очень хотелось бы, потому что такое впечатление, что мы как бы с ними тут ничего не делаем. Вот взагалі система зараз побудована так, що в державний театр ну, практично неможливо потрапити без профільної освіти. Це правильно, на вашу думку, чи ні? Ну, тобто людина, яка нічого не закінчувала, але талановита, вона має право, можливість працювати в театрі? Это рідко, коли чоловік, не маючий образування, і от, ну, страшно талантливий. В кожному чоловіку є акторські дані, в кожному. Но не кожен хоче йти в театр. И вот те, которые приходят, они же проходят экзамены, и мы же вот в этом процессе, когда они там на сцене там поют, танцуют, читают там басни, стихи, прозу, монологи, и вот пытаются, комиссия сидит и пытается найти в каждом из них, что да, вот там что-то есть, вот с этим можно, девочка неплохая, вот вроде как бы внешние данные, но что-то она не очень яркая, нет, наверное, пусть она будет хорошим зрителем или другой профессии, но и такое бывает, ну что делать, ну не все же хотят быть, вернее, не все же смогут идти в артисты. Конечно, конечно, есть, всякое бывает. Потом приходится отбирать, Раніше завжди казали про педагога, який веде курс, називали його майстром. Да. Майстер курсу, традиція продовжується. Молодь визнає авторитети. А пусть попробують. Пусть попробуют. Нет, у нас такого, я не знаю, меня как-то мастером так особо-то и не называют. Я не слышал, чтобы говорили про Надежду Васильевну. Ой, мастриня иде. Там или мастер иде. Да ну, перестаньте. Сперечаються з вами? Ну, під час роботи над виставами сперечаються? А как же? Ну, пусть пробуют. Пусть пробуют. Нет, творческий процесс у нас проходит достаточно интересно. Не скучно. У меня очень серьезно, всегда серьезные разговоры, когда я вижу, что студент не готов, пришел на репетицию, а он то ли текст не знает, то даже не знает, что он вообще делает на этой сцене, хотя мы об этом уже оговаривали. Да, тут я как бы подключаю свои возможности. Ну, кто-то это хорошо понимает, кто-то, может быть, и не очень.
Но самое это обидное, что в конце уже, когда все заканчивается, уже все, вот сегодня последний капустник, уже все прощаются, и все мужики ходят немножко такие вот тоска, а дамы плачут, потому что, ну как, все закончилось. Конечно, конечно. Ничего, процесс нелегкий. Ну, мені подобається. А коли студенти випускаються, ви слідкуєте за їх кар'єрою, якось спілкуєтеся після цього? А ви знаєте, вони приїжджають самі і нам все розказують, діляться. Ну, Україна-то небольшая. Ми ж все знаємо, де хто знаходиться. Или хто-то там, говорить, Віктор Ніколаєвич, а от передавала привіт, хто така? А от та, которая, вона ж теж у вас училась, який год ви мені напомнили? Я ж не помню вже, Господи Боже ты мой. А, да, ну і як вона? Хорошо, вона, да, довольна. В театрі їй все хорошо, її люблять, уважають, роботи багато, це саме головне. Я говорю, ну що ж, тоді обратно. І вдруг вона приїжджає, зустрічаємося, обнімаємося. Все рассказывают. Вы знаете, душа болит, конечно, за них. Ну, что там говорить? Как бы мы там к ним там другой раз и не ко всем, там кому-то отдельно относились. Вот, но душа болит, хочется, чтобы у них все получилось, потому что сегодня жизнь трудная, поэтому надо. Я им всегда говорю, вы знаете, ребята, я говорю, я очень счастливый человек, я проработал по своей профессии 30 лет. Я никогда эту профессию не предавал. Я всегда был рядом с ней. Вот даже когда ушел из театра, пришел сюда, в университет, все равно со сцены было, ну трудно, ну как это так, я больше не выйду. Смотри, Надежда Васильевна, ну как без сцены? Мы когда увидели по газета «Миг», что новый театр там начинает свою творческую жизнь. Мы тут же пошли, мы сами с ней вдвоем пришли к ним. Ребята, мы предлагаем вам свои условия. Спасибо Владу и Светлане Лебедевым, которые руководители сегодня нового театра. И мы там какой-то кусок жизни там отработали, за что им огромное спасибо, я им очень благодарен. Зараз із Геннадием Широченком в театре перформанс. А для меня, вы знаете, это такое удовольствие начинать что-то новое. Что-то новое, неизведанное. Это же, вот понимаете, это, начиная с первого дня, с первых шагов, неустроенность вот эта. Это так хорошо, она прям тебя, так хорошо тебя организовывает. Да, с Геннадием Петровичем. Это тоже мой студент. Я, правда, у него мастерство не читал, но я преподавал русскую речь и сцендвижение. И вот он сегодня создает театр. Название «Перформанс». Это ты у него спросишь, он тебе больше скажет, почему именно. Я подчиняюсь, потому что я режиссером всегда подчинялся, я никогда не вступал ни в какие распри. Перформанс? Хорошо, пусть будет перформанс. Вот мы потихонечку, вот выпустили 3 спектакля, сейчас работаем над четвертым. Ага, да, над четвертым, а уже лежит и 5-й спектакль, там текст лежат. То есть работы много, это такое счастье, когда... Ведь актер чем жив? Работами, ролями. Якщо він хоче бути актером і хоче працювати в театрі. Ну, власне, ваші учні зараз творять театральну історію Запоріжжя, виходить. Чому б ні, я буду дуже рад. А скажіть, а знаєте, є якесь у вас прізвисько, яким вас студенти між собою називають? Ну, це офіційно Віктор Миколайович, але між собою якось називають? Может, ты знаешь, скажи мне. Только еще ничего не знает. Вы знаете, не говорят почему-то. Я не знаю, может, и есть какое-то там прізвисько, но я еще пока не слышал этого. А взагалі, от ваші відносини зі студентами, вони скоріш які? Вони дружні, вони сімейні? Як би ви охарактеризували? Взаємно по любові. Ну, ми же делаем одно дело. Я им и пытаюсь это вот вбить в голову, ребята, мы делаем с вами одно дело. Ну, к сожалению, человеческая жизнь не очень длинная, поэтому очень хочется, чтобы вы продолжали наше дело, чтобы вы работали, чтобы вы доказывали, что есть, в данном случае, Запорожье, есть один театр хороший, второй, третий, и наши там студенты. Ну, это же душа, это радуется. Есть какой-то фирмовый прием, как завоевать сердце учня? Нет,
Нет. Вы знаете, это непростой сам процесс, потому что, начиная буквально с первого же занятия, пытаешься понять, кто он, что он. Они же разные. Это не просто сразу вот, а характеры какие. Смотришь, да, вроде и вот и вы такая спокойная, он как разорвался, это мне надо, это хорошо, что взорвалось, нам такие нужны. Они вот эти ходят, которые вот так вот, вот. Ой, Виктор Николаевич, а как вот это сделать? Вот начинаешь, что взорвались, мужики ходят, как герои труда, и выдвиженцы. Я говорю, ты так не ходи, давай. Ты давай выходи, показывай, что-нибудь делай. Нет, взаимная такая вот, скажем так, ну я надеюсь, взаимная любовь. До кожного власний підхід. Однозначно. Ну і наостанок, для того, щоб наші глядачі відчули себе, можливо, студентами театрального вузу, і, можливо, хтось замислиться про те, щоб прийти і спробувати свої сили. Давайте, от на першому занятті перша вправа, яку ви робите зі студентами. Розкажіть, нехай спробують усі. Ох, как ти закрутил, а, ти посмотри. Да вы знаете, ну я уже не помню, с чего мы начинаем, потому что каждый год другие студенты, и не каждое как бы упражнение. Дайте нам домашнее задание. Ну я не знаю, ну пожалуйста, ну возьмите вот беспредметные действия, возьмите в ручку, маленькую свою ручку, карандаш, маленький карандаш, возьмите листочек. Естественно, да. Ну, ничего нету, ни стола нет, ничего. И попытайтесь написать письмо в Запорожский национальный университет. Ну, типа заявление, что вы поступаете к нам. А мы будем с Надеждой Васильевной сидеть и ждать, кто же к нам придет. Я жду. Дякую вам, дякую за цю розмову. Маю надію, що іще багато-багато студентів будуть себе називати гончаровцями. Да ладно, я чем скромный. Пусть работают, как назовут там. Ну, пусть называют. Дякую вам. Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікаве. Продовжуємо розповідати про інструменти, на яких грали наші предки. І сьогодні в рубриці «Інструменти з історією» Денис Васильєв розкаже про бубон – найдревнішого і наймагічнішого супутника будь-якого шамана. Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор Музею історії музичних інструментів Барабанза. Сьогодні в рубриці «Музика нації» ми проговоримо про такий цікавий і дуже популярний музичний інструмент український, як український бубон. Ось так він виглядає. Він зроблений з деревини, шкіри і має такі брязгальця у вигляді дзвіночків та таких тарілочок, брязгалець по ободу. Він дуже поширений серед українських музичних гуртів, бо він є ритмообразуючий інструмент. Ну, тобто є така битка, яку використовують для биття, для видобуття основного басового звуку і удари рукою в обідок. Надзвичайно потужний дзвін, надзвичайно потужний удар був дуже поширений серед наших гуртів, які грали українську музику на протязі майже там 3 чи 4 сторіч. Ми маємо декілька різновидів таких бубнів, які були поширені під час радянської епохи. Я зараз вам продемонструю його. Це так звані піонерські бубни, моделі яких були скопійовані з українського традиційного бубну. Вони мають синтетичну мембрану та також дерев'яну обічайку. В нашій колекції зберігаються такі чудові інструменти радянської епохи, але використовувати їх майже неможливо, бо якість виготовляння цих радянських інструментів майже ніякого. А ось інструменти, які виготовлялися нашими майстрами,
які робилися власноруч, вони і зараз грають. Ось такий він потужний український бубон, який буде слугувати нашій українській музиці ще багато-багато років у майбутньому. Ну що ж, до зустрічі в наступному випуску. Ну і на цьому рефрен завершується. Чекаємо на зустрічі з вами наступного тижня. Па-па!